Водяні затори. У Сумах на проспекті Михайла Лушпи тимчасово припинили курсувати тролейбуси. Після сильної зливи проїжджу частину майже повністю затопило. Приїхати на місце, аби прочистити ливнівки, співробітники «Шляхрембуду» змусили лише погодні умови. Хоча про проблему засмічених ливнівок у Сумах говорять вже не перший місяць. Ливнівки чистим. А чому тільки зараз? Коли визвали, вони не забиті. Бачите, трава. Позаносили їх травою. Ліньовка ж то приймали.